Всім привіт! Запрошуємо на автомийку самообслуговування «Самвош», котра працює уже 6 років та побудована у 2012 році. Ця мийка є першою мийкою «Самвош» у місті Львів. Дана автомийка складається зі 6 постів, 4 з яких закритого типу та 2 відкритих пости, які працюють на порошковій технології. Передбачено наступні програми миття. Попереднє миття для сильно забруднених авто низьким тиском, основне миття високим тиском, ополіскування високим тиском, воскування низьким тиском, осмоз високим тиском. Автомийки самообслуговування – це є складний технологічний процес, котрий поєднує в собі велику кількість інженерних знань в галузях таких як гідравліка технічного виробництва при високому та низькому тиску, хімічна промисловість, а саме взаємодія миючих засобів з водою різної якості та вплив даної суміші на обладнання та кузов автомобіля, теплоенергетика, електрика та електроніка, програмування. Що найбільш цікаво, знання маркетингу, енергозбереження та економіки є найбільш важливим у формуванні технічного процесу з питання виготовлення обладнання для автомийки. Адже наша ціль – це побудувати успішний бізнес. Першою і, напевне, найголовнішою рисою автомийок самообслуговування в порівнянні з мийками ручного типу є наявність очистки, підготовки води та система виготовлення осмосу. Якість підготовленої води – це запорука 100% якісного та начисто вимитого автомобіля, а також безпека обладнання в цілому. На даній автомийці використовується двохколінні пом'якшувачі води. Виробництво компанії FLEG, котрі здатні підготувати до 90 тисяч літрів пом'якшеної води за добу. Термін експлуатації приблизно 12 років. Також дуже важливим елементом підготовки води є осмотична, демінералізована вода. Тут використовується двохмембранна осмотична установка, що здатна виготовити до 9 тисяч літрів за добу осмотичної води, тобто води, котра повністю позбавлена солей, кальцію і інших мікроелементів, що можуть залишитись на машині та призводять до розводів та плям на автомобілі. Дана осмотична установка повністю автономна, не потребує чисток та замін мембран під час експлуатації. Процес водопідготовки керує контролер компанії Schneider Bertoli, що забезпечує довговічність осмотичної мембрани. Загальний термін експлуатації приблизно 10 років. На даній мийці окремо та додатково встановлений ще вугільний фільтр, що видаляє хлор з води. А хлор, як відомо, шкодить обладнанню та впливає на якість миття загалом. Усю підготовлену воду ми зберігаємо у відповідних ємкостях до 15 тисяч літрів, що забезпечують безперебійну роботу автомийок самообслуговування. Загалом усі нововведення «Самвош» дозволяють збільшити термін експлуатації обладнання практично вдвічі, при цьому ж зекономити більш ніж 40% експлуатаційних витрат під час роботи мийки. Система високого та низького тиску складається з помп КАТ, котрі споживають близько 3 кВт та працюють з можливістю видачі до 200 бар. Помпи з'єднані з електродвигуном за допомогою жорсткої муфти, що знімає вібрацію, покращує чіткість кріплення та забезпечує більш тривале використання. Шумозахисний екран дозволяє зменшити гучність роботи двигуна та забезпечує безпеку для обслуговуючого персоналу. Комплект помпи та двигуна монтується на незалежні амортизаторні подушки в окремі відсіки для автономної роботи кожного апарату високого тиску та для зменшення передачі вібрацій між собою і на систему загалом. Зовнішній контроль тиску відображається на манометрі, наповненому гліцерином або на центральному комп'ютері, в тому числі й онлайн. При вчасному техогляді помпи КАТ добре працюють впродовж 15 років. Процес подачі миючих засобів відбувається за допомогою дозуючих насосів, котрі поєднання з розходом рамами забезпечують чітку та незмінну кількість хімії, незважаючи на кількість зайнятих постів, погодні умови та тиск. Дані дозатори здатні подавати миючий засіб з точністю до 0,01%. Усі процеси виробництв на мийках «Самвош» контролюються електронікою Schneider та вмонтованою системою програмного забезпечення, що дозволяє керувати процесами на мийці за допомогою центрального комп'ютера та тачскрін-екраном або з використанням віддаленого доступу. Важливим елементом у митті автомобіля є підігрів води. «Самвош» у своїй роботі використовує багатофункціональний котел та бойлер, котрі підігрівають та зберігають воду до 50 градусів Цельсія та забезпечують підігрів підлоги у зимовий період. Цю року для забезпечення відмінної роботи працює система «Антифрост». Це система 4-рівного захисту від замерзання. Усе обладнання монтується на оцинкованій або нержавіючій рамі, що забезпечує надійність роботи обладнання та їх довговічність. Усе це, що
що ми згадали у цьому відео, забезпечують можливість миття 1000 авто на добу в температурному режимі від мінус 35 градусів Цельсія та при інших аварійних ситуаціях. Вже більше ніж 3 мільйони задоволених клієнтів оцінили роботу автомийок самообслуговування «Самвош». Відмінна якість, зрозумілі, швидкість у використанні та привабливий дизайн – це те, що вигідно відрізняє нас посеред інших. І найголовніше, що компанія «Самвош» гарантує вам безперебійну роботу автомийки із витратною частиною до 15% у будь-яку пору року. Наші технології – ваш прибуток.